І чергова пожежа у селі Петрівське Запорізького району. Горіли закинуті сади на відкритій території на площі 2 гектари. Вогнеборці локалізували пожежу за 2 години після виклику. Ще за 2 години повністю її ліквідували. Причина пожежі встановлюється. Для гасіння пожежі залучалося 4 одиниці техніки і 13 чоловік особового складу Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області.